Чотирьох героїв-прикордонників з Кіровограда відзначили нагородами посмертно. Пам'ятні медалі захиснику батьківщини від Державної прикордонної служби вручали родичам загиблих. За особисту мужність і героїзм нагородили старшого солдата Олександра Басаку та молодших сержантів Олега Паршутіна і Ростислава Чорноморченка. Нагадаю, вони загинули в липні 2014 року під час обстрілу бойовиками прикордонного підрозділу Васильівка на Донеччині. Ще одну нагороду вручили рідним молодшого сержанта Андрія Матвієнка. Він загинув у серпні 2014 року, підірвавшись на радіоактивному фугасі поблизі пункту пропуску Успенка на Донеччині. Призвали, пішов. По першому дзвонку. Пішов, тому що треба. Не успів сім'ю він завести, внуків нам оставити. Остались самі. Ну, кожен з нашої втрати. Хтось втратив батька, хтось втратив сина, хтось брата. Ми втратили друзів, причому втратили їх багато. Тому такі заходи викликають мороз по шкірі і бажання поплакати насправді.